У лісі дрова рубають. Податківці спецпідрозділу «Фантом» затримали 7 мешканців Попасної. Ті організували незаконний бізнес. Вирубували лісосмугу поміж Попасною та Комушувахою. До того ж убирали багаторічні дерева цінних порід, а саме ясень та дуб, а потім продавали їх на дрова. Руками зловмисників знищено близько 1 гектара лісу. Збитки підраховують. За даним фактом, порушено кримінальне впровадження. Виявлено факт незаконної вирубки лісу. Під час огляду місця події встановлено, місцеві мешканці міста Попасна займалися незаконною вирубкою лісу, розпилом та подальшим погрузкою на автомобіль. Транспортний засіб ГАЗ-53, яким керував місцевий мешканець міста Попасна, затриманий та передан співробітникам Національної поліції.